По допомогу до миколаївців звертається родина Буждиган. 12-річній Лізі потрібна дороговартісна операція. Час на це обмежений, адже прооперувати дитину лікарі радять не пізніше, аніж до кінця цього року. Ліза Буждиган, на перший погляд, звичайна дівчина. Лише по її ході помітно щось не гаразд. Нормально ходити їй заважає сколіоз 4-го ступеня. З 9 місяців Ліза перебуває на обліку в Інституті патології хребта імені Ситенка. До 11 лет мы поддерживали это консервативным методом, носили корсет. Ребенок жил в корсете круглосуточно. Теперь, когда уже корсет перестал справляться со своей функцией, сколиоз достиг максимального уровня. Родина і лікарі сподівалися, що операційне втручання вдасться уникнути. Проте швидке зростання Лізи призвело до різкого погіршення. Наслідки, за словами матері, можуть бути важкими. І серце працює ненормально, аритмія. Хоча ми в перший клас ще йшли абсолютно здорові, по всім внутрі, внутрішні органи. Легкі вже наполовину працюють. Певну суму родина вже зібрала. Залишилось 95 тисяч гривень. Така ціна титанової конструкції, яку імплантують у хребет дівчини. Сама ж Ліза намагається, попри всі незручності і біль, що завдає сколіоз, жити повноцінним життям. Навчається в санаторній школі-інтернаті номер 4 в 6 класі. Ця дівчинка життєрадісна, трудолюбива, завжди з посмішкою бігла до школи. Я бажаю, щоб ця дитина мала здоровий спосіб життя. Ліза мріє малювати, а поки захоплюється плетінням гачком. Я люблю танцювати, плавати і вязати. Я вязала от куклу на виставку, і вона зайняла перше місце. Показує медалі. Їх отримала завдяки іншому своєму захопленню танцям. До хореографічного ансамблю «Адреналін» обласного будинку художньої творчості мама привела Лізу 2 роки тому. Дозвіл дали лікарі. Дівчина в корсеті не тільки виконує розминку, а й бере участь у виступах. Танцює аж ніяк не в масовці. До речі, весь колектив будинку художньої творчості – і педагоги, і батьки, і діти – теж відгукнулись і допомогли Лізі. Ми вирішили на засіданні педагогічної ради провести благодійний концерт. Всі зібрані кошти ми перерахували на розрахунковий рахунок Наталі Буждиган. Родина просить долучитися до доброї справи всіх небайдужих. Ліза хоче жити повноцінним життям, без болю. Мріє стати архітектором. Тож надамо їй таку можливість. Карта Приватбанку 5168 7427 0601 5850. Наталя Буждиган. Призначення платежу на лікування Буждиган Лізи. Телефон 093 22 17 380. 70. Наталя Мати. Олена Міщенко, Артем Білібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.